Я устал. Я ухожу. А, ні, перепрошую, це з іншої моєї промови. В мене є мрія. А, перепрошую, це також було колись так. Друзі, дякую, що ви прийшли. Дуже приємно всіх вас бачити. Насправді, я не знав, що моя скромна персона може викликати такий інтерес, зацікавленість. Я тут щось підготував. Це така розмова невимушена, тобто це не є прес-конференція, це є, як ми писали, прес-ланч, прес-брифінг з кавою. І що хотілося би сказати, що ми маленьке місто, ну справді маленьке, доїхати до нас важко. Тому варимось тут у своєму такому котлі. І всі ми хочемо розваг. Тому дякуємо всім за цю спільну розвагу поговорити про Меридіан Черновиць. І його любити, ненавидіти, обожнювати, ображатись. Тобто дякую за цей весь спектр емоцій, які ми разом пережили з того часу, як містом поширились чутки про те, що Меридіан Черновиць переїжджає до Одеси. Дякую за цю спільну розвагу. Ось. Що я хотів нагадати? Нагадати, що хотів. Що насправді, якщо чесно, то той фестиваль поезії Меридіан Черновиць, він створювався в першу чергу як такий піар-відділ міста. Тобто місто, як і будь-яке підприємство, має декілька відділів, так? І в тому числі має піар-відділ. Ми вибрали таку стратегію, що брендувати місто і робити піар, ми будемо через подію. Подія називається Міжнародний поетичний фестиваль Меридіан Черновиць. Що я хотів сказати, що насправді я не збирався запрошувати журналістів та громадських активістів на прес-конференцію, але зараз, перебуваючи у Лейпцигу на книжковому ярмарку, мені подруга написала листа, що бачили ефір ТВА, там, де розповідалось про поїздку представників туристичного бізнесу на Берлінський туристичний ярмарок, так? І потім я попросив Лілю, прес-секретаря нашого, щоб мені скинули от той лінк на передачу і продивився цю передачу. І що я побачив? О Боже! Ця схема, яка була запланована, задумана 6-7 років тому назад, вона запрацювала. Яким чином, що саме там в тому репортажі казали, що під час того, як люди, німці, німецькомовні клієнти відвідували стенд чернівців, вони казали, о, то ми знаємо чернівці, то Меридіан Черновиць у вас. Тобто вже запрацював такий виробничий механізм. Тобто, якщо Чернівці виробляє туристичний продукт, в першу чергу інтелектуальний туристичний продукт, то запрацювала оця схема. Тобто, першим має йти піар-відділ. Що робить піар-відділ? Підготовлює, надає такий позитивний меседж для того, щоб після піар-відділу зайшов відділ реклами, який би рекламував вже продукцію. Що сталося на тому берлінському ярмарку? Рекламний відділ міста поїхав рекламувати туристичну послугу міста, так? І коли вже люди дійшли до стенда, де написано «Чернівці», то в цих людей спрацювала ось та загорілася зелена лампочка, тому що вони вже були підготовлені. Як ми от той німецькомовний світ готували? Отут є така табличка, де наведені за 6 фестивалів, які ЗМІ і скільки раз про нас
писали в німецькомовних медіа. Тут є статистика, статистика взята з офіційних сайтів цих медіа, плюс Вікіпедія. За весь період часу, що ми існуємо, тобто за 6 фестивалів, про нас написали дуже впливові німецькомовні ЗМІ. І ми можемо через інформацію, яка може бути підрахована, ми підрахували, що великі статті про Меридіан Черновіц прочитала більше 10 мільйонів німецькомовних інтелектуалів або взагалі німецькомовних потенційних клієнтів на нашу туристичну послугу. І це були не тільки такі маленькі замітки, ні. Це були великі статті. Наприклад, ось зараз я демонструю статтю Frankfurter Allgemeine Zeitung, недільний випуск, тобто це половина сторінки. Frankfurter Allgemeine Zeitung – це німецька мовна газета номер один. Тобто це як, Нью-Йорк Таймс в англомовному світі. Якщо зайти подивитись на статистику ФАЦ, то щоденний тираж 360 тисяч примірників. За рахунок сайту вони декларують 1 168 000 переглядів їх, то що вони викладають на сайті, плюс друкована газета. Так, що ще хотілося показати? Я хочу сказати, що я трошки орієнтуюсь, бо спілкуюсь з німцями, і таку газету, як ФАЦ, читають від корки до корки, тобто вони не перелистують. Це у нас Nordwestschweiz, Швейцарія. 170 тисяч друкованих примірників НАКУ. І, наприклад, це стаття 2013 рік. І так, щоб закріпитись у швейцарському медійному просторі, це стаття 2014 рік. Ще 170 тисяч швейцарців прочитали про Чернівці та місто літератури. Süddeutsche Zeitung, німецькомовна газета номер 2, хоча вона деякими експертами прийнята як німецькомовна газета номер 1. Це теж велика стаття, це минулий рік, мається на увазі 14-й рік. Так, що це у нас? Ага. Будь ласка, Berliner Zeitung. Berliner Zeitung. Берлінська столична газета, наклад 170 тисяч, разом з сайтом десь 300 тисяч переглядів. Просто це можна ще зараховувати як звіт піар-відділу перед громадою міста, причому піар-відділ працює на громадських засадах. Нам так захотілося. Ми так себе бачимо. Так, Віденська газета, вона трошки така, трошки поменше, 15 600 друкового накладу. Так. Я там про ФАЦ розповідав, що це насправді газета номер один. В світі щодня відбувається, мені здається, декілька мільйонів культурних подій. У ФАЦ є декілька сторінок, де вони висвітлюють події культури. І це дуже велике щастя і майже неможливо з культурними подіями попасти в газети номер один. Я вам там десь демонстрував недільний, зараз я не полінуюсь,
Що ж, це ж прес-конференція. О. Після 2015 року, після фестивалю, тобто після минулого фестивалю, недільний випуск дає ось таку статтю, а наступного дня, в понеділок, виходить ще й така жирнюча колонка. Ось. Жадан Сергій Вікторович наш. І ще жирнюча колонка про фестиваль в Чернівцях. Тобто це постійна робота з іноземними ЗМІ. І тут в цій табличці тут статистика тільки стосовно німецькомовних ЗМІ. Якщо взяти ще, ну, там про нас репортажі давали Deutsche Welle, Bremen Radio, Радіо Свобода, російська служба, то важко підрахувати, скільки взагалі людей дізналося, але те, що на стенд Чернівців підходять і бачать слово Чернівці і вмикається лампочка, це говорить про те, що наша схема, наш піар-відділ працює успішно. І що я можу сказати, якщо після піар-відділу вже запрацював рекламний відділ, то наступний крок – це вже робота виробничого відділу. Тобто це вже буде продаж самої туристичної послуги. Так, піар-реклама, продаж послуги. Ага. Так, що я хотів сказати ще. Ми провели 6 фестивалів в Чернівцях. І ми мали справу з невідомим. Ми не знали, як краще, тому ми шукали формати. Різні роки, різні формати. І знайшли ми оптимальний з найкращою рентабельністю капіталовкладень. Якщо мене спитати як керівника піар-відділу, як ви розцінюєте ефективність фестивалю, я скажу, що в мене є тільки один критерій оцінки успішності. Це кількість в іноземних ЗМІ, кількість публікацій в іноземних ЗМІ. Все решта, воно не може бути, ми не можемо оцінити це об'єктивно. Ну, тобто, це була добра поезія або дуже добра. Ну, хіба це оцінка? Прийшло на захід 100 людей або 150. Ну, це теж не оцінка. Відвідувала фестиваль 3 тисячі або 4. Ну, добре, ну, нехай 3, ну, це теж добре. Тому єдина оцінка, яка може бути представлена, це кількість публікацій в іноземних ЗМІ. Ми пробували різні формати фестивалів. Ви пам'ятаєте перший 2010-й, який самі не розуміли, як то робиться. Потім був такий фейерверк 2011-й, потім був перший воєнний рік 2014-й фестиваль, теж різний формат. Той оптимальний формат, який ми знайшли, ви його бачили, наприклад, ну, фестиваль 2015 року. Тому, якщо хтось писав, що це є бізнесовий проєкт «Meridian Чернівець», я чесно кажу, так, то є бізнесовий проєкт. Тому що я розглядаю це як велике підприємство «Місто Чернівці», я розглядаю це як піар-відділ підприємства, і я розглядаю це з позиції рентабельності капіталовкладень. Ось. Ще хочу відповісти один раз відповідаю, більше ніколи ми не повертаємося до цієї теми. Ви не здивовуєте, одні і ті самі учасники фестивалів. Відповідаю. Перше. Поетичний фестиваль не покликаний здивовувати, тому що здивовувати нема чим. То й не є Ріо-де-Жанейро з фестивалем Румбо.
то не є алкотур, чи то не є якийсь нудистський пляж, чи футбольне дійство. Це фестиваль поезії. Люди, ми називаємося Міжнародний поетичний фестиваль. Приїжджають поети, читають вірші, приходить публіка, яка це любить, слухає вірші. Здивовувати нема чим. І я чесно кажу, що на всі наступні роки ми не здивуємо чернівчан або тих, хто приїхали, більше, ніж ми можемо здивувати, як це було минулого фестивалю. Щодо ті ж самі учасники, мається на увазі з українського боку, бо якщо приїжджають німецькомовні поети, то це no-name для України, хоча вони дуже відомі у себе в своїх країнах. Є об'єктивний факт, чому ті самі учасники, верніше факти. Ми робимо фестиваль, який триває 3 дні. За 3 дні ми можемо втиснути 27 подій з розрахунку 9 подій в день. З розрахунку година – це подія, півгодини перерва для переходу на іншу локацію чи зміни виступаючих на локації. З 27 подій у нас є 6 музичних подій та яких офіційних, як офіційне відкриття чи прес-конференція, залишається 21 подія. Якщо порахувати, скільки, яка там квота для українських авторів, то це приблизно 1/3. Тобто, умовно кажучи, з 30 авторів дорослої сцени, 10 авторів є українцями. Чесно вам кажу, я не бачу фестиваль «Меридіан Черновіць», якщо на ньому нема таких поетів, як Сергій Жадан, Юрій Андрухович, Ігор Помиранцев, Юрко Іздрик, Катерина Бабкіна, Андрій Любка, Дмитро Лазуткін. Якщо ви зажимали пальці, то це вже 7. Крім того, ми щороку видаємо книжки цих авторів. Я дуже хочу, щоб на нашому фестивалі ці книжки презентувались, і тому запрошую цих людей. Тобто лишається тільки 3 місця для ротації. Треба звикнути, змиритись з цією думкою, що щороку оці 7 прізвищ буде незмінними. Ще маленька така ремарка, що насправді, якщо оцінювати взагалі, а які поети, яка поезія цікава, кого запросити на фестиваль, то насправді я перерахував, мені здається, одних з найкращих поетів України саме в тому сегменті поезії, де ми працюємо. Тобто, якщо умовно ділити модернізм та постмодернізм, ми працюємо в сегменті постмодернізму, то це найкращі представники цього жанру. 7 поетів щороку константа, 3 поети ротація. Вибачайте. Продовжуємо далі. Так, ми використовуємо різні локації, але я хотів сказати, що вона обмежена. Кількість цікавих локацій, які можуть прийняти поетичні сцени, вона є обмеженою. Ще такий нюанс, що є така статистика, що в ці дні завжди йде дощ. Тому ми не вибираємо open-air локації. Так, хто там писав, коментував чи казав, що задовбали ви той Меридіан, вас той Черновіць, щорічним виступами на єврейському кладовищі. Люди, це не я хочу, це мої ЗМІ хочуть, це мої іноземні ЗМІ. То для них вистави. Мені важливо, щоб про це написати, щоб вони написали. І якщо ця локація працює, ми її будемо використовувати щороку. Тому що ми займаємося роботою. Так. Сімейна піцерія. Дуже добре. Взагалі це нормальна практика, коли в одному підприємстві
некорумпованому. Бо нема цього, нема тіла, об'єкта корупції нема. Це нормально, коли працюють люди з однієї родини. Тому що я вважаю, що максимально кому я можу довірити щось, це представникам своєї родини. І я хочу сказати, що ті люди, яких я перелічував, коли казав про сімейну піцерію, це найкращі люди, які роблять свою роботу. Але я щасливий, що працюю поруч з такими великими чернівчанами, як Сергій Осадчук, Петро Рихло, Йосиф Зісельс, Євгенія Лопата. Тому це сімейна піцерія плюс великі чернівчани. Далі. Гроші. Все погано. Все погано. Але я хочу подякувати всім чернівецьким, які давали мені гроші свої особисті. Це родина Яценюків, Дмитро Фірташ, Юрій Борисов, Степан Ленігєвич, Олексій Бурбак. Ще я хочу подякувати впливовим менеджерам по фандрайзингу, по пошуку коштів. Це люди, які допомагали мені знайти кошти, вели зі мною переговори та були гарантами того, що кошти будуть використані чесно і правильно. Це Микола Фідарук, Віталій Міхалішин, Василь Продан, Олексій Каспрук, Євгенія Лопата. Про гроші далі. Боже, так добре, що ніколи вже зараз ніхто не обговорює там бюджети. Колись я пам'ятаю ці прес-конференції, там, що 150 тисяч, Фірташ дав 100 тисяч. Ти там, Боже, як то було цікаво. Але все ж таки, хоч і так було, ну і так зараз це смішно. Ну, мені і тоді було смішно, але таке. Гроші. Чесно вам клянусь, один учасник 1000 євро коштує. Тому що переліт, переїзд, проживання, переклад віршів, оренда звуку, оренда локації, з ним ходити, його годувати, його ковбасити. Отож, причому ви спитаєте, ні, так де ж там українських, а де українці переліт, а де українські переклади. Я просто хочу сказати, що піар-відділ так продумав ще, ну, бо відділи підприємства, вони кореспондуються один з одним, і може таке бути, що ну, один відділ переймає частину функцій чи повноважень іншого відділу. Ми трошки посприяли виробничому відділу. Яким чином? Ми єдиний фестиваль в Україні, де поезія українських учасників перекладається німецькою мовою для того, щоб німецькомовним туристам, які їдуть спеціально на фестиваль, було цікаво відвідувати сцени, де виступають українці. Бо насправді, ну, людина, яка приїхала з Відня, своїх австрійських поетів чує німецькою мовою у Відні. Їй цікаво послухати сучасну українську поезію. І що вона прийде, і що вона буде чути українську мову, і що вона зрозуміє? Ні. Ми перекладаємо всі вірші українських поетів німецькою мовою. Так? Тому ми таким чином залучаємо вже живих туристів, які вже сьогодні залишають тут гроші, задоволені, розповідають про це і приїжджають знову. Тому, ну, умовно кажучи, щороку до нас приїжджають, ну, 30-35 поетів дорослої сцени, 10-15 поетів молодіжної сцени, ще приїжджають ті собаки з Жаданом, ті Карбідо з Андруховичем, ті діджеї. Коротше, десь так загалом, ну, я так, ну, так, загалом там людей 50, ну, нехай буде. Ні, їх більше, але, ну, умовно кажучи, 50 людей по 1000 євро. Чи, наприклад, там 40 по 1000, але ще там 30 по 500. Отож, прямі витрати на учасників
приблизно 50 тисяч євро. Я не знаю, чи може хтось каже, ну, чи я щось, ну, чи може сказати, ні, ти брешеш, ти, це не так. 50 тисяч євро прямих витрат. Плюс реклама, поїздки у Лейпциг, у Львів на форум видавців, де у нас свій зал, в Київ на книжковий арсенал, де у нас свій зал, інші місця. Це плюс-мінус десь 10 тисяч євро, чесно. Далі. Адміністративні витрати. У нас працює на фестивалі 10 людей, 10, які займаються тільки цим і нічим більше. Ми працюємо над фестивалем цілий рік. Звичайно, навантаження основне на фестивальні дні, але цілий рік 4,5 людини займаються тільки цим. Будь-який фонд надає можливості закладати 20% адміністративних витрат на тіло проєкту. Тому якщо тіло проєкту – це приблизно там 60 тисяч, то ну, адміністрування такого проєкту складає ну, 12-15 тисяч євро. Ну, якщо поділити на 10 людей і поділити на 12 місяців, то це майже смішно. Тому кожний фестиваль, наприклад, як був минулого року, коштує 75-80 тисяч євро. На фестиваль «Меридіан Чернів» в Чернівцях мені потрібно чернівецьких грошей 30 тисяч євро. Решту 50 ми знаходимо десь по сусеках. Мені потрібно 30 тисяч євро чернівецьких грошей. Без цього завжди є загроза закриття фестивалю чи переїзду. Так, ми робимо в Одесі деякі заходи. Так, ці заходи називаються «Меридіан Одеса». І цього року ми проводимо в Одесі тримісячний фестиваль, який називається «Меридіан Одеса. Мистецьке літо 2016 у Зеленому театрі». Це такі 10 вікендів, на які ми запрошуємо наших отих, кого я там, без яких ми не можемо жити. І вони приїжджають і там читають вірші, співають пісні, водять хороводи. Я хочу наголосити, що взагалі-то бізнес, релігія або культура – це завжди експансія. Ми не можемо сидіти на місці і робити тільки тут щось. Ми хочемо робити експансію. Тому, звичайно, цей фестиваль в Одесі проводиться під брендом «Меридіан Чернівець», і ми вважаємо, що це така експансія на південь. Целанівський центр. Зараз там йде ремонт. У вас роздані флаєрочки, як ми бачимо Целанівський центр після ремонту. Ми бачимо його як 4 складові. Це бібліотека, медіатека, це книгарня, це event space і це кав'ярня. У нас буде літній майданчик, у нас будуть книжки, у нас будуть письменники, література, кіно, гарні, приємні люди. Я хочу, щоб дуже прошу це не вирізати з моєї промови. Я перепрошую перед мешканцями, прошу вибачення перед мешканцями будинку Кобилянська, 51. Будь ласка, потерпіть ще наш ремонт і після цього там буде спокійно. Але хочу наголосити на те, що Чернівці – то є туристичне місто, Кобилянська – це сама відвідувана вулиця. Я, наприклад, живу на Вижницькій, і в мене там тихо-тихо. Тому, будь ласка, і нас пойміть. Ми – громадський заклад, ми – місце для молоді, а там, де молодь, там завжди шумно. Але в будь-якому випадку я прошу пробачення перед мешканцями. Цього року «Меридіан Чернівець» в Чернівцях відбудеться 9-11 вересня.
Головна тема – 75 років трагедії Бабиного Яру. Ще раз прошу зауважити, дивувати будемо якісною поезією. Феєрверків, салютів не буде. Перепрошую. Коротко говорячи про те, що ми робимо зараз, ми готуємо тур «Meridian Chernes 2016», який матиме назву «Україна, Німеччина, Ізраїль». І, відповідно, в фокусі нашого туру знаходиться тема 75-річної роковини від трагедії Бабиного Яру. Тому підбір країн цього трикутника, він не є випадковим. Почнемо ми цей тур в Україні 7 вересня в Києві з поетичних читань українських, ізраїльських та німецьких авторів Бабиному Ярі, а також одним івентом в університеті з дискусією щодо актуальної теми. Потім ми поїдемо на Meridian Chernes, де знову дискутуватимо, а пізніше це будуть події в Німеччині, в Берліні, поруч з меморіалом жертвам Голокосту всесвітнім, який знаходиться біля Бранденбурзьких воріт. Це також будуть поетичні читання, також з німецькими, ізраїльськими, українськими поетами, а також ще одна дискусія. Цей же про формат ми повторимо в Ізраїлі взимку, в лютому, на Єрусалимській міжнародній книжковій ярмарці та у місті Тель-Авів, де в нас є співорганізатори в тому ж складі країн, але з іншими учасниками. І це дискусії, це поетичні читання, знову ж таки, в центрі яких знаходиться тема антисемітизму, тема роковин Бабиного Яру, трагедії і все, що пов'язано, оскільки з нею. Оскільки саме ці три країни, представники цих трьох країн, ми вважаємо, повинні вступити в гарячу дискусію і одне з одним, а саме це інтелектуали, письменники та громадські діячі, продискутувати і обговорити те, що залишалося на сьогоднішній день досі не обговореним. Ми взяли всіх наших топових авторів, які їдуть в тури по цих містах, і коли автор дає прес-конференцію або виступає перед публікою, він це робить на фоні банеру, де є назва нашого міста. І оскільки ми видаємо книжки цих відомих авторів, то, звичайно, на кожній прес-конференції, на кожному виступі, наприклад, Сергій Жадан каже, що ми з колегами з Чернівців, ми в чернівецькому видавництві, ми з фестивалем Meridian Chernes, тобто проговорюючи 100 разів назву нашого міста. Цього року вже в друці знаходиться книжка Катерини Бабкіної, знаходиться «Щасливі голі люди». Ще буде книжка Юрка Іздрика, це така цікава проза, дуже рекомендую, «Сума». Це буде книжка Ірини Цілик, це буде книжка ще одна Андрія Любки, це буде книжка нових поезій, нова книжка Сергія Жадана. Цю книжку буде ілюструвати Олександр Ройтбур, дуже відомий художник. Це буде книжка Тараса Прохаська. І дасть Бог, в грудні місяці буде книжка Юрія Андруховича, нова прозова. Перепрошую, кого я забув. Всі поїдуть в тур, всі будуть казати слово «Чернівці». Якщо я не знайду постійного джерела фінансування, то щороку фестиваль під загрозою. Бо, як каже наш прес-секретар, нема грошей, нема дискотеки. Ні, але ми стараємося, ну ми якось крутимося, ми якось щось робимо.